Уроки бронювання лише планується запровадити у онлайн-режимі. У дії Закарпаття вже приймає заявки підприємців на отримання відстрочки своїм працівникам на порталі «Допомога Закарпаття». Вкотре Срібна земля показує дієвий приклад іншим регіонам України, зокрема у полегшенні бізнесу краю системи подачі документів. Створили на нашому порталі «Допомога Закарпаття» таку послугу, як бронювання працівників. Зараз я покажу, як вона виглядає, сама ця заявка. Бачите, на нашому порталі ви заходите в розділ «Послуги», вибираєте форму для бізнесу Закарпаття щодо бронювання військовозобов'язаних працівників. Бачите, так виглядає сама форма. Тут назва підприємства, установи, організації, прізвище контактної особи, електронна пошта, телефон контактної особи. І тут вже має бути лист обґрунтування, ви маєте його відсканувати, вставити. А потім довідка про кількість військовозобов'язаних від тої організації, яка подається, список і розпорядження. Потім список військовозобов'язаних в форматі Excel. Відправлену заявку з документами перевіряє мобілізаційний відділ Закарпатської ОВА. Якщо все в порядку, каже Олександр Пацкан, їй присвоюють відповідний реєстраційний номер і направляють у Мінекономіки. Також зробили для вас, щоб ви бачите, як пошук вхідної кореспонденції відслідкувати вже на самому порталі Мінекономіки, як рухається подача заявки. Тут вставляєте свій реєстраційний номер, який вам було присвоєно в ОВА, потім дата реєстрації і суб'єкт подачі. І тут ви вже бачите, як відслідковуєте свою заявку, яку ви відправили до нас, а потім ОВА відправила на Мінекономіки. Процес бронювання повним ходом іде на Закарпатті. Підприємці активно подають заявки. У нас є вже позитивні витяги із Міністерства економіки, Міноборони. У нас є вже заброньовані представники. Зазвичай там раз на два тижні засідає комісія, яка визначає критичність цих підприємств. Наприклад, можуть бути деякі оборонні підприємства, або які працюють там по Брейван, наприклад, які працюють з дронами, або які працюють у таких галузях, які без яких не може обходитися економіка в Закарпатті. Там є досить широкий перелік. Розуміємо, якщо економіка не підтримує того військового, який зараз знаходиться на фронті, то ні той військовий, відповідно, не отримає все необхідне для того, щоб він міг бути там напередку. І тут так само не буде можливості цьому підприємству просто вижити. Процес бронювання працівників за 2 роки війни постійно змінювався. Зараз порядок значно вдосконалений, допрацьований, вважають юристи, проте не бездоганний. Є проблема для суб'єктів господарювання, які хоч відповідають правилам бронювання, але здійснюють свою діяльність у вигляді фізичної особи-підприємця, на сьогоднішній день, по суті, позбавлені можливості бронювати своїх працівників. Завжди шукався розумний баланс. З однієї сторони, цей порядок повинен бути прозорий, доступний, зрозумілий для суб'єктів господарювання, щоб вони мали реальну можливість забронювати військовозобов'язаних працівників. З іншої сторони, повинні бути державою встановлені чіткі жорсткі рамки по питанню бронювання, щоб, по-перше, уникнути будь-яких корупційних схем, а по-друге, створити модель, яка дає можливість бронювати тих військовозобов'язаних працівників, які є справді фахівцями у певній економічній галузі, а не просто забронювати низькокваліфікованого робітника. До 50% працівників зі штату підприємства можна забронювати, проте лише з числа військовозобов'язаних. Стосується це усіх сфер, крім паливно-енергетичного комплексу. Тут усі підлягають бронюванню. Законодавець передбачив оговорочку, що за наявності певного обґрунтування можна цю пропорцію 50% збільшити. Але, на жаль, немає критеріїв, якою мірою, якою глибиною повинно бути це обґрунтування. Тут суб'єкти господарювання можуть проявляти креативність, пробувати мотивувати, просячи більший відсоток для бронювання. Але під час вирішення остаточного питання щодо бронювання конкретних працівників, то тут залишається дискреція суб'єктів владних повноважень. Сергій Ігнатенко каже, для власників бізнесу є 2 шляхи, як рухатися на шляху до бронювання працівників. Суб'єкти господарювання, які укладають договори на виконання мобілізаційних завдань, відносно них або
територіальна громада місцева або обласного там рівня чи певний вищого рівня орган державної влади приймає рішення щодо доведення мобілізаційних завдань. Це одна категорія. Інша категорія підприємств – це ті, які мають критично важливе значення для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення. Процес у обох випадках майже однаковий. Основна різниця лише в тому, як набути одного з двох статусів. По-першому, я вже сказав, це приймається за заявою суб'єкта господарювання рішення про доведення мобілізаційного завдання і підписується договір, або він може мати назву ще контракт про виконання мобілізаційних завдань. А другий – це порядок, визначений шляхом звернення до обласних військових адміністрацій з присвоєння їм статусу критично важливого підприємства. Для цього підприємство має відповідати трьом із семи визначеним законодавством критеріям. Деякі з них просто недосяжні для багатьох претендентів на бронювання, зокрема для малого і середнього бізнесу. До прикладу, там є критерій отримання іноземної валюти за винятком кредитів на суму, яка протягом календарного року перевищує еквівалент 32 мільйони євро. Думаю, що для малого і середнього бізнесу це дуже велика цифра отримання іноземної валюти. Є трошки доступніший критерій – це перевищення доходу протягом календарного року, еквівалент 1,5 мільйона євро. Ну, так само, досить високий. Найбільш реальні три критерії для бронювання також озвучив юрист. Відсутність заборгованості по сплаті єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове страхування працівників. Друге – це наявність середньої заробітної плати на підприємстві, яка є не нижчою середньої заробітної плати на четвертий квартал 2021 року у регіоні, де знаходиться підприємство. Якщо ми говоримо про Закарпатську область, то це орієнтовно не менше 14 тисяч гривень. І третій критерій – це відповідати, бути важливим для забезпечення потреб населення територіальної громади. Мінекономіки приймає рішення про бронювання працівників, направляє його до Генштабу та підприємства. Генштаб відправляє документи про бронювання до ТЦК. Коли підприємство проходить цей весь алгоритм дій, то його ціль – отримати рішення Міністерства економіки про бронювання працівників на 6 календарних місяців. По закінченню цих 6 місяців потрібно по-новому, по тому самому колу підприємству рухатися, щоб бронювати. З боку підприємства працівнику надають витяг із зазначеного рішення. Також надсилають до ТЦК спеціальне повідомлення, тому туди йти не потрібно. Працівник, маючи цей витяг на руках, демонструючи їх представникам територіальних центрів комплектування соціальної підтримки на вулицях чи на блокпостах, вже має, по суті, документ, який підтверджує належне його бронювання. Необхідності для цих працівників безпосередньо з'являтися в територіальній центрі порядком бронювання не передбачено безпосередньо. Але законодавець передбачив, що суб'єкт господарювання, який забронював своїх працівників, він сам повідомляє територіальний центр, надаючи туди підтверджуючі документи, і щоквартально звітує про кількість заброньованих, чи не змінився статус працівників, які були заброньовані. Також є питання, кажуть юристи, до переліку військово-облікових спеціальностей, що не підлягають бронюванню. Проте для керівників підприємства, їх заступників передбачена умова. Навіть якщо вони не входять до списку, їх можна забронювати. Ще нюанс. Керівники відділень чи структурних підрозділів за цією нормою не бронюються. Щодо очільників селянських фермерських господарств, що актуально для краю, вони мають право бронювати працівників, проте тільки у випадку наявного мобілізаційного завдання чи статусу критичного.